Марині Бех 21, і вона найкраща українська стрибунка в довжину. До цього року її особистий рекорд у стрибках в приміщенні становив 6 метрів і 51 сантиметр. Новий легкоатлетка встановила на вітчизняному кубку, що відбувся тижнем раніше в Києві. Тоді дівчина стрибнула вперед на 6 метрів і 63 сантиметри. Вдруге в 2017 році Марина покращила свій результат на чемпіонаті України з легкої атлетики в Сумах. Скажем так, в Сумах дуже специфічна доріжка. Після кваліфікації я таку відчувала легку усталість, скажем, по всьому тілу. Ось і тому приходилось справлятися не тільки своїми моральними якостями, ну і зі всім своїм фізичним станом. Щільний змагальний графік стрибунці до снаги, хоча на відпочинок часу не вистачає, а от на аналіз помилок його вдосталь, і це головне. Я люблю такі невеликі перерви, адже ти йдеш від старту до старту, тим же самим набуваєш форму, пік своєї форми, підводишся на основний старт. І взагалі все-таки змагання показують основні помилки, адже тренування – це одне, а змагальний процес – це зовсім інше. 22 лютого Марина Бех виїжджає на збори до Києва. Звідти в складі національної збірної вона вирушить до Сербії на чемпіонат Європи з легкої атлетики в приміщенні. Норматив для участі в ньому атлетка перевиконала на 14 сантиметрів, проте впевнена, цього замало. Норматив, той, що ми виконали, в принципі, результат непоганий, але все-таки для того, щоб на чемпіонаті Європи боротися дійсно за високі місця, його ще замало. І тому, звичайно, за цей тиждень потрібно ще трішки попрацювати для того, щоб приїхати туди і намагатися знову ж таки покращити результат і боротися за якісь місця, хороші місця. Спортивне життя непередбачуване, каже Марина Бех. Тож, як виступить на чемпіонаті Європи, не прогнозує. Проте сподівається на найкращий результат. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.